Доброго вечора, кажу усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі програма «Тема дня». Сьогодні говоримо про перебіг виборчої кампанії на Тернопільщині. Які найбільш поширені порушення та чи були зафіксовані в нашому регіоні підкупи виборців? Запитаємо начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області Олександра Богомола. Доброго вечора. Вітаю. Отож, власне, яка відповідальність поліції у виборчому процесі? В першу чергу поліція, як і завжди, відповідає за охорону громадського порядку під час довиборчий процес, під час самих виборів. Другий функціонал, яким займається поліція, це реагує на можливі порушення законодавства, адміністративні, кримінальні правопорушення, поліцейське слідство, орган досудового розслідування в поліції якраз займається таким видом кримінальних правопорушень, як порушення виборчого законодавства, які передбачені Кримінальним кодексом України. Які повноваження Служби безпеки України у викритті та розслідуванні виборчих порушень? Тому що чуємо із засобів масової інформації, що ведуться чи обшуки, чи опитування людей, де закінчуються повноваження поліції, розпочинаються вже повноваження Служби безпеки України. Будь-який правоохоронний орган держави має право і зобов'язаний реагувати на порушення виборчого законодавства. Але кримінальні провадження, які порушені за фактом якраз можливих порушень чи підкуп виборця, чи інших передбачених кримінальним кодексом, розслідує поліція. Крім цього, Генеральна прокуратура може розслідувати такі кримінальні провадження. І по тій інформації, яка є в нас в області, що Служба безпеки України займається також цією проблематикою, наскільки мені відомо, вони займаються згідно доручення, окремого доручення слідчого по кримінальному провадженню, яке розслідує Генеральна прокуратура України. Тобто такі дії законні правоохоронців. На сьогодні є кримінальні правопорушення про підкуп виборців на Тернопільщині у вас, у поліції? У нас є в залишку одне кримінальне провадження за таким фактом, за фактом можливого підкупу, але воно порушено вже близько 2 тижнів. Проводиться розслідування. По результатах розслідування ми бачимо про те, що це кримінальне провадження більше провокативне. Тобто був здійснений дзвінок до одного мешканця Тернопільщини про те, щоб він з метою, щоб він продав свій голос за одного з кандидатів. Але при оперативному, скажімо так, в оперативній перевірці цієї інформації ми переконалися в тому, що з цього телефону, з якого здійснений був дзвінок, по Україні здійснювалось більше 9 тисяч дзвінків. І ми розуміємо, що це якась провокація зі сторони когось. Але з цим ми поки що розбираємося. Ну, власне, почуємо коментарі громадських організацій, які також ведуть спостереження за виборчим процесом на Тернопільщині, і далі прокоментуємо. Від початку виборчої кампанії спостерігачі громадянської мережі «Опора» звертались 17 разів до поліції щодо можливих випадків порушення правил ведення передвиборчої агітації. В цих випадках спостерігачі дали заяву та пояснення до правоохоронних органів з метою, щоб винні особи були притягнені до відповідальності. Такі випадки стосувалися розповсюдження агітаційних матеріалів кандидатів президента без зазначення необхідних відомостей. Це установище здійснила друк, замовника, тиражу та осіб відповідальних за випуск. Такі агітаційні матеріали стосувалися 8 кандидатів у президенти. Також додам, що спостерігачі продовжують спостереження за введення передвиборчої агітації та у випадку фіксування нових порушень також звертатися до правоохоронних органів. Зараз зафіксовано порушення, це розміщення передвиборчої агітації в заборонених законом місцях. Це конкретно будівлі органів місцевого самоврядування, органів державної влади в Тернополі. От, відповідно, за це передбачено адміністративна відповідальність згідно статті 212 зі значком 14. Ось, і також ми фіксуємо розміщення агітаційних матеріалів в також у заборонених місцях. Це стосується тих місць, які не визначені рішенням органів місцевого самоврядування своїми відповідно рішеннями. Ну і також треба сказати, що такі порушення в даному випадку останнє буде
на певний час тим. Чому? Тому що в Тернопільській області з 18 міських рад Тернопільської області і міських ОТГ лише 5 прийняли відповідно рішення про визначення місць для розміщення друкованих агітаційних матеріалів. Ось двоє з них керуються рішеннями 2014-2015 року. Тобто це говорить про те, що в містечках будуть розміщувати друковані агітаційні матеріали, але вони будуть відповідно мати порушення. Порушення відповідно навіть також може бути статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, розміщення реклами в несанкціонованих місцях. Ось і також відповідно може бути те, що відповідно міські ради не познімають друковані агітаційні матеріали в день тиші, тобто в суботу напередодні дня голосування, оскільки не було прийнято відповідне рішення і не визначено конкретно комунальну службу, яка повинна зняти друковані агітаційні матеріали в день тиші. Підкуп виборців поки що в нас конкретний не зафіксовано. Пане Олександре, яка співпраця поліції з громадськими організаціями, які ведуть спостереження за виборчим процесом, чи на всі їхні зауваження ви реагуєте? І вже скільки таких порушень були, які, власне, з якими вони до вас звернулися? Ми співпрацюємо зі всіма громадськими організаціями, які беруть участь десь в консультаціях, в рекомендаціях по виборчому процесу, отримуємо від них інформацію про можливі порушення і на всі ці порушення реагуємо відповідно. Це не робота лише з громадськими організаціями, будь-який громадянин може звернутися в поліцію про те чи інше порушення адміністративного чи кримінального законодавства. Повністю солідарний з доповідачем. Нас на сьогоднішній день майже 70 звернень громадян про можливі порушення виборчого законодавства. Більша частина з них – це якраз незаконне розміщення або неправильне розміщення агітаційних матеріалів. Частина є звернень про можливий підкуп виборців. Особливо урожайним був минулий тиждень, коли на кінці минулого тижня до нас поступило декілька звернень від представників кандидатів президенти про можливе розгортання сіток і підкупу виборців. Ми ці звернення оперативно розбираємо, опрацьовуємо, опитуємо значну кількість людей, які мають відношення до цих звернень. Поки що фактів прямого підкупу виборців або непрямого конкретних у нас немає. При виявленні хоча б одного такого факту обов'язково буде порушено кримінальне провадження, буде проводитися повноцінне розслідування. Поки такі звернення розглядаються згідно закону про звернення громадян. Про адміністративних правопорушеннях, які є, складаються адміністративні протоколи. Які найчастіше, можливо, є адміністративні правопорушення на Тернопільщині? Якраз 35 у нас є повідомлень про агітаційні матеріали без вихідних даних. Є розміщення агітаційних матеріалів в заборонених місцях, 5 таких повідомлень, збір персональних даних, пошкодження агітаційних бікбордів, інше. За більшістю з цих матеріалів, де було підтверджено адміністративні правопорушення, складено адміністративні протоколи за статтями 212 значком 13, 212 значком 14 Кодексу про адміністративні правопорушення. І такі матеріали направлені до суду для розгляду судами місцевими. Знаю, що більшість з них прийняті рішення і на людей покладені штрафи за такі порушення. Це не є значні порушення, але все-таки штрафи несуть люди за собою. Власне, з громадянської мережі «Опора» підтвердили, що на початок березня судами Тернопільської області було прийнято 7 постанов таких про незаконну агітацію і у всіх випадках розміщувачі агітаційних матеріалів без передбачених законом вихідних даних були визнані винними та притягнуті до адміністративної відповідальності. Взагалі, які є категорії статей і яка відповідальність і виборців, і тих, хто агітує? Адміністративна відповідальність – це в основному штрафи. Це за ті порушення, про які я говорив. Це неправильне розміщення агітаційних матеріалів. Це агітаційні матеріали без відповідних вихідних даних. Фінансування не з тих фондів, які б мали б фінансуватися така агітація.
Збір персональних даних незаконний – це більше пріоритет якраз уповноважених в правах людини. У нас декілька було інформацій про незаконний збір персональних даних. Ми направили матеріали якраз до уповноважених в правах людини. Це адміністративна відповідальність. Вже кримінальна відповідальність може бути за підкуп виборця, використання чужим бюлетнем, примушування до волевиявлення, досить значні терміни позбавлення волі передбачають санкції цих статей. Якщо візьмемо статтю 160 Кримінального кодексу України, це до 7 років може бути позбавлення волі. Тобто це дуже серйозні речі, і користуючись можливістю, хочу звернутися до мешканців нашої області, мешканців України, до громадян, які будуть брати участь у виборах, не вестися на пропозиції продажу свого голосу, тому що за півтора чи там тисячу чи дві тисячі гривень можна отримати досить суворе покарання, і я вважаю, що це не варто того. Власне, у парламенті є законопроект про посилення відповідальності за підкуп виборців. Верховна Рада мала його розглянути ще 26 лютого, хоча він з квітня в парламенті. Чи знаєте ви про цей законопроект і наскільки він посилює відповідальність? І чи, в принципі, можливе, на там, ваш погляд, його прийняття щодо цих президентських виборів? Не всі статті Кримінального кодексу, пов'язані з виборами, є тяжкими злочинами. Тобто, наприклад, частина 3 статті 160, це вже тяжкий злочин, там додаткові кваліфікуючі ознаки цього злочину. Але по нетяжких злочинах, по інших статтях, ми не можемо проводити негласні слідчі дії. Мета цього законопроекту якраз добитися того, щоб люди не вчиняли таких злочинів, щоб розуміли, що це досить серйозна відповідальність. І коли такі злочини стаються, в основному це може бути масово систематичні такі порушення. Вони є, скажімо так, небезпечні як для виборчого законодавства, так і загалом для країни, для вибору країни. Прийняття цього законопроекту дало би можливість поліції проводити негласні слідчі дії і документувати такі злочини. Тим більше, що ми розуміємо, що відповідальність якраз в скупці голосів обох сторін, і тих, хто купляє, і тих, хто продає свій голос. Тому дуже важко такі випадки задокументувати, і для цього необхідні додаткові процедури і можливості для поліції. Поки що ми маємо окремі можливості, ну, але не всі такі, які би ми хотіли, скажімо так. Тобто цей законопроект би дозволив, ставши законом, ретельніше відстежувати такі, звичайно, випадки і документувати злочини. Так, якісніше і документувати їх, і якісніше їх доказувати, такі злочини. Скажімо. Щодо долі протоколів, складених поліцією, чи всі вони потрапляють до судів, чи суд може деякі, скажімо, не прийняти до уваги, і вже потім історія відповідальності з вашого досвіду, тому що не перші вибори ми переживаємо. Чи багато правопорушень все-таки завершувалися притягненням до відповідальності тих осіб, проти яких вони порушувалися? Якщо ми говоримо про адміністративні правопорушення, то інколи буває, що суди повертають протоколи для доопрацювання, для належного доведення до пуття, скажімо так, тих документів, які є долучені до цих протоколів. Були такі випадки, і такі матеріали доопрацьовувалися, направлялися повторно в суд. Були, звичайно, випадки і в попередніх виборах, коли такі протоколи не підтверджувались. Тоді ми проводили службові розслідування, з'ясовували, чи поліцейський правильно поступав, чи законно оформляв протокол, складав протокол. І навіть були випадки, що поліцейські притягувались до дисциплінарної відповідальності за це. У випадків незаконного притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які вчинили кримінальні злочини, пов'язані з виборчим законодавством, то у нас таких випадків не було. По попередніх виборах було декілька кримінальних проваджень, які були направлені до суду, і люди були засуджені за порушення виборчого законодавства, але, наскільки мені відомо, не було фактів, щоб люди понесли відповідальність у вигляді позбавлення волі. Були штрафи і були випадки присуджувань позбавлення волі з умовним терміном.
На одній з прес-конференцій ви зазначили, що будете мати доступ поліція до даних Державної міграційної служби, аби відстежити, чи не голосують часом за тих громадян, які перебувають за кордоном. Така практика була завжди, чи лише зараз перед виборами буде активно якось, скажімо так, співпраця з міграційною службою, щоб убезпечити від голосування тих, кого немає в Україні? Ми будемо мати доступ до двох електронних систем. Це перша електронна система, яка контролює перетин кордону громадянами. Це електронна система прикордонної служби, і ми зараз маємо доступ онлайні, тобто можемо перевірити будь-яку людину, чи вона знаходиться на території України, чи за кордоном, і чи за неї проголосували, чи ні. Інша система – це Державна міграційна служба, знову ж таки, електронна система документів, за допомогою якої ми можемо знати, чи дійсний паспорт цієї людини, чи ця людина померла, чи вона жива. Якраз завдяки проведенню реформ ці системи зараз працюють ефективно, і поліція має до них доступ і активно ними користується. Тому, користуючись можливістю, хочу попросити і, скажімо так, вимагаю від наших громадян не допускати фактів голосування за інших осіб, тому що такі випадки будуть перевірятися дуже швидко, оперативно, і знову ж таки це кримінальна відповідальність. До 3 років позбавлення волі передбачає стаття, це дуже серйозне покарання. Відповідає той, хто проголосував за іншого, чи член виборчої дільниці, який видав бюлетень? Обоє цих представників, тобто, несуть відповідальність, як і представник виборчої дільниці, комісії, так і людина, яка проголосує за когось іншого. Власне, наразі кожен бажаючий може дізнатися про кількість порушень виборчого законодавства. Про це 25 лютого під час брифінгу заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Давайте почуємо і подивимося, як це працює. Публічність всіх порушень на виборах. Страшний сон фальсифікатора. Сьогодні він став реальністю. На сайті МВС ми сьогодні представляємо нову онлайн-систему, новий онлайн-сервіс, інформаційно-аналітичний портал «Вибори 2019». Тепер кожен бажаючий зможе онлайн отримати доступ до всієї інформації стосовно порушень на виборах. Користувач може самостійно визначити або цікаву йому дату, можливо обрати певний регіон або певний виборчий округ. Вся інформація розміщена в ресурсі, вона деперсоналізована. Ми свідомо, щоб не створювати якихось, скажімо так, негативних моментів, да, відійшли від цього, і ми даємо тільки виключну інформацію про події за типом, місцем скоєння, часом і повноваженим підрозділом. Власне, хто наповнює цю карту і чи можна там знайти дані про прізвище кандидата, команда якого порушила виборче законодавство, чи там лише факт порушення і все? Дані цієї системи наповнюються якраз за рахунок тої інформації, що ми надаємо. Поліція максимально намагається не озвучувати прізвище кандидатів і їх представників для того, щоб, скажімо так, не впливати на процес, усунути від можливості реклами чи антиреклами цих речей. Цей інформаційний портал дуже вигідний і дуже потрібний в профілактичному значенні, тому що люди бачать, які є порушення, за які можуть нести відповідальність, які наслідки, і вважаю, що він є необхідний. Крім цього, ми розуміємо про те, що різні команди зараз кандидатів президента, кожен намагається показати опонента в негативі або десь зазначити ті порушення, які їхні опоненти здійснюють. Ми отримуємо багато інформації, всю перевіряємо, і лише при чіткому підтвердженні факту або кримінального злочину, або адміністративного правопорушення приймаємо якісь рішення. Однак всі ми ці матеріали переглядаємо обов'язково, згідно закону про звернення громадян, в подальшому згідно кримінального або адміністративного законодавства.
До виборів президента у 2019 році на Тернопільщині з'явилася нова практика та посада омбудсмена. Ми вже говорили про те, що є людина, буде захищати права виборців. Посаду громадської омбудсменки із захисту виборчих прав на Тернопільщині обіймає Ольга Мазаєва. Минулого тижня у програмі «Тема дня» вона розповіла про те, як підготуватися до виборів. Давайте нагадаємо ще раз. Можливо, ситуація така з різноманітних причин, що людина прийде на місце на виборчу дільницю, на якій вона голосувала там десятиліттями, і себе просто не знайде в списках. Для того, щоб такої ситуації не получилося, все-таки важливо перевірити себе в державному реєстрі виборців. Це можна зробити онлайн. У нас є сайт державного реєстру виборців, який таки називається drv.gov.ua. От зайти в кабінет виборця, і зразу перша вкладочка – це перевірити можна місце голосування. А чи потрібно там вказувати якісь персональні дані? Чи так, звісно, включається, вноситься, ну, в принципі, там підказки, все інтерактивно, все дуже зрозуміло, вноситься прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, адреса, емейл-адреса і місце, ну, тобто, наприклад, в нашому випадку вноситься область, вноситься місто Тернопіль. От, і на адресу електронно прийде код підтвердження. І буквально через деякий дуже незначний час зразу висвітиться адреса, виборча адреса, яка прив'язана до якої прив'язаний цей громадянин, і є адреса фізична. Тобто я перевіряла себе, в мене все підтвердилося відповідно до моєї місця реєстрації. А які документи з собою потрібно мати на виборчій дільниці саме у день виборів? Дивимося далі. Громадяни України мають паспорти громадяни у вигляді книжечки чи мають у вигляді ID-картки, вони зможуть здійснити своє волевиявлення, навіть не беручи з собою довідку про реєстрацію місця проживання. Тобто не мають вимагати ніхто цієї довідки. Тобто ID-картка, вона є паспортним документом, який підтверджує громадянство і особу, і нічого додаткових, ніяких документів не потрібно до цього. Особи, які не здійснили вчасно вклейку фотокартки в паспорт-книжечку при досягненні 25 та 45 річного віку, тобто в місячний термін, законний термін, також не є підставою члену виборчої комісії не видати виборчий бюлетень. Це буде порушенням. Враховуючи різні фактори, які можуть перешкоджати нашим громадянам до 31 березня прийти в наші підрозділи і забрати ID-картки, є доручення голови Державної міграційної служби Максима Соколюка, що всі наші територіальні підрозділи будуть працювати 31 березня. Тобто в день голосування всі підрозділи будуть працювати, будуть спеціалісти працювати на робочих станціях, які будуть видавати ID-картки. За останні півроку громадянська мережа «Опора» зафіксувала 1506 випадків прихованої агітації народних депутатів із використанням бюджетних субвенцій. Про це сказала на прес-конференції у Києві координатор виборчих та політичних програм громадянської мережі «Опора» Ольга Айвазовська. Власне, прихована агітація та використання адмінресурсу. Чи є такі категорії серед правопорушень на виборах? І чи є звернення до вас з цього приводу? У нас є декілька звернень, які ми зараз розглядаємо, якраз про використання адмінресурсу. Поки що вони свого підтвердження не знайшли. Були звернення про те, що органи місцевого самоврядування, поштарки, прибиральниці агітували, десь когось намагалися підкупити. Однак це не знайшло свого підтвердження. Ми розуміємо, що кожен з учасників перегонів зараз буде використовувати будь-які можливості для того, щоб прорекламувати себе. Кожен з опонентів має можливість це все задокументувати. Кожен сьогодні має мобільний телефон в руках, який може зазняти відео, аудіо. І поліція готова ці всі матеріали розглянути, зробити аналіз і прийняти
рішенням, чи є в таких випадках правопорушення, чи адміністративне, чи кримінальне правопорушення. Ну, чи не вдаються до незаконної агітації представники ЗМІ, ми запитали Михайла Зубика, представника Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Тернопільській області. Давайте почуємо. Такою помітною ознакою цьогорічних виборів є те, що не дуже активно розміщують матеріали своєї агітаційної роботи кандидати, зокрема в нашій області, я не кажу про загальнонаціональні телебачення, радіо, а от місцевих небагато справді. Одиниці кандидатів приходять сюди, розміщують інтерв'ю чи окремі ролики політичної реклами. Ну і моніторячи ці матеріали, які вже є розміщені, ми в першу чергу звертаємо на ті вимоги до висвітлення передвиборної агітації кандидатів у президенти України. Це обсяг реклами. Ну, тут, зрозуміло, не йдеться про якісь порушення, тому що мало перевищення не буває. Також про ідентифікацію реклами чи матеріалів передвиборчої агітації, оскільки ясна річ, що вона повинна бути відбита на початку і кінці відповідними позначеннями реклами, передвиборна агітація чи політична реклама. Крім того, заборона розміщувати агітаційні матеріали передвиборчої агітації в інформаційних випусках телерадіопрограм. А також увагу велику треба звертати, коли здійснюється соціологічне опитування, щоб там були ці всі реквізити, які необхідні в такому випадку, передбачені законом, зокрема, вказати територію, час опитування, кількість опитаних, які питання сформульовані. Власне, що з використанням виборчого фонду кандидата? Чи може поліція відстежити, за які кошти фінансували політичну рекламу? Ми, звичайно, готові і мали би перевіряти фінансування виборчої агітації, якщо воно йде неофіційне, скажімо так. Зміни до виборчого законодавства зараз дозволили практично мінімізувати тіньові кошти на агітацію одного чи іншого, чи там 45-го кандидата в президент. Більшість, вся реклама повинна бути офіційна, проплачена відповідно з фонду, і тому ми бачимо такий, скажімо, спад активності, як було на попередніх виборах, коли реклама за кандидата була кругом, де можна було. Це дуже, на мою думку, добре законодавство, гарно змінено для того, щоб якраз легалізувати кошти і не допустити тіньові кошти в ці процеси. Тобто відповідальність за розміщення матеріалу агітаційного змісту, але проплаченого не через фонд, це, в принципі, також відповідальність, і може бути інформація такого змісту доведена до поліції, і ви можете братися за справу. Так? Є кримінальна відповідальність за це річ, є відповідна стаття Кримінального кодексу. Ну, щодо дня виборів і забезпечення виборчого процесу, тому що і кандидати на пост президента приїжджають на Тернопільщину, і так, щоб унеможливити провокації чи забезпечити їхню безпеку, і знову ж таки, день виборів, скільки буде забезпечено працівниками поліції всі виборчі дільниці, якщо не йдеться про виборчу дільницю, яка в малому селі, чи будуть там цілодобово працівники поліції? Поки до 28 числа ми проводимо процедури охорони кандидатів в президенти. Тобто всі кандидати, які до нас приїжджають на Тернопільщину, які звертаються до поліції, вони забезпечуються охороною, ми охороняємо громадський порядок, перевіряємо приміщення на наявність вибухонебезпечних предметів. І забезпечуємо якраз громадський порядок в такі процеси. 28-29 числа поліція буде найбільш навантажена якраз охороною і збереженням дільничних виборчих комісій, окружних виборчих комісій, охороною бюлетнів. І ми залучаємо практично 100% особового складу на ці процеси. З Національної поліції з апарату нам буде допомога, майже 180 чоловік приданих сил буде направлено також для забезпечення якраз цього процесу. Поліцейські будуть працювати в вкрай складних умовах, двоє-троє суток
потім ще доба, поки здадуть бюлетні на дільницях. Тобто ми розуміємо, що це будуть дуже складні умови, і тому звертаємося до органів місцевого самоврядування допомогти поліцейським підтримати порядок в кожному населеному пункті, де буде дільниця. На всіх малих, середніх дільницях, це їх тисячу, більше 1050, буде по одному поліцейському. На всіх великих, 145 дільниць у нас великих, де більше 1500 виборців, будуть по двоє поліцейських. Крім того, в кожному окрузі будуть створені резервні групи спецназу, кінологічні групи, вибухотехнічні групи, які будуть надавати допомогу поліції при ускладненні різних ситуаціях. І також створені додаткові групи реагування, слідчо-оперативні групи. Поліція вся четверо, 4 сутки буде на ногах, на колесах і автомобілях буде працювати. Які найбільші виклики для вас, для поліції на цих виборах? Я надіюся, що найбільший виклик – це порозуміння з нашим населенням. Я надіюся, що ми підтримаємо статус поліції, який визначений соціологічним опитуванням минулого року. Ми на першому місці по рівню довіри до поліції нашого населення, на першому місці по ефективності роботи згідно думки населення. Я надіюся, що наше населення, наші люди, які живуть на Тернопільщині, не дивлячись на те, що більшість в кожному населеному пункті нас підтримують різних кандидатів в президенти, вони будуть між собою розумітися, будуть допомагати поліції, дивитися один за одним, щоб ніхто не допускав порушення. Адже профілактично краще спрацювати наперед, не допустити порушення, чи адміністративне, чи кримінальне, ніж потім це все розбирати і притягувати людей до відповідальності. Тобто розуміння поліції і нашого населення – це найбільший виклик. І я і всі мої колеги будемо до цього стремитися, щоб ми це розуміння здобули. Що ж, я вам дякую. Сподіваюся, що, власне, і 31 березня у день виборів також будемо спілкуватись, тому що будемо мати спецпроект «Марафон про день виборів». І вам бажаю легкої роботи у цей передвиборчий період, а нам – мудрого вибору. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій же порі. До побачення і на все добре.